зміни в декілька блоків оподаткування. На кожному блоці я зупинюсь коротко, можливо, в процесі спілкування в когось виникнуть якісь питання, і я їх конкретизую. Перші зміни, які стосуються законодавства, це відновлення контрольно-перевірочних заходів податковими органами. Якщо спочатку повномасштабного вторгнення було зупинено проведення ряду перевірок, то з цим законом відновлюється проведення планових перевірок. Ну, мабуть, всі розуміють, що собою представляють планові перевірки. Це ті перевірки, які включені до плану графіку контролюючого органу. І от з 1 серпня ми відновлюємо проведення таких перевірок. Але законодавством чітко визначено, що такі перевірки проводяться виключно по тих суб'єктах господарювання, які здійснюють або реалізацію, або виробництво, або реалізацію виробництва під акцизної групи продукції. Тобто всі інші суб'єкти господарювання не підпадають під планові перевірки. Основна мета контролюючого органу на сьогоднішній день – це здійснювати перевірки ризикоорієнтованих суб'єктів господарювання. Інші суб'єкти господарювання не підпадають під зміни, які внесені цим законом. Процедура проведення перевірок не змінилася, особливості оформлення результатів перевірок, проведення нарахувань і сплати не змінилися за виключенням одного моменту. Всі перевірки, які будуть розпочаті, і вже фактично розпочаті з 1 серпня, якщо платник податків отримує податкове повідомлення рішення і добровільно сплачує ті суми, які визначить контролюючим органом, тобто не оскаржує їх, до нього не застосовуються штрафні фінансові санкції. Тобто сплачується сума основного зобов'язання. Я хочу звернути увагу платників податків, що це добрий, ну, це така гарна можливість не нараховувати і не сплачувати додаткові обтяження по вигляді штрафних санкцій. Сплачуємо податкове зобов'язання і звільняємося від іншої відповідальності. Звертаюсь, що платники податків звернули на це увагу. Що стосується можливості подачі заперечень, що стосується сроків подачі заперечень, що стосується сроків оскарження, все не змінилось, як було раніше до початку війни, так і залишилося зараз. Хотіла б звернути увагу платників податків ще на наступне, що перевірки, які були розпочаті до початку повномасштабного вторгнення і не закінчені, навіть якщо там залишився один робочий день, да, або залишився термін розгляду заперечень, чи ще якихось там моментів, ну, які виникли, тобто в процесі оскарження платниками податків, податкових повідомлень, рішень і так далі, на сьогоднішній день всі ці сроки поновлені. Тобто, якщо ми вийшли на перевірку 21 лютого, то ми закінчуємо цю перевірку в межах тих строків, які залишилися. Тобто, якщо була запланована перевірка 10 робочих днів, ми використали один робочий день, з 1 серпня почався обрахунок сроку 9 днів. І при цьому немає значення, чи це платник податків під акцизної групи, чи це платник податків, який займається іншим видом діяльності. Тобто розпочинати перевірки можемо виключно по тих суб'єктах господарювання, які займаються під акцизною продукцією, а продовжувати закінчення по всіх суб'єктах, по яких перевірки не закінчені. Тому, будь ласка, ми сподіваємося на розуміння тих платників, по яких розпочали контрольно-перевірочні заходи, нам потрібно їх закінчити і оформити результати. І тут є нюанс, який стосується, знову ж таки, застосування штрафних санкцій. По перевірках, які розпочаті до війни, немає пільги в частині незастосування штрафної санкції. Виключно та перевірка, яка почалася з 1 серпня і відбувається добровільна сплата, там є можливість не застосовувати штрафи і пені. На цей момент прошу звернути увагу. Що стосується проведення інших видів перевірок, крім планових, ми проводимо на сьогоднішній день такі перевірки, як позапланові, і немає обмежень на проведення позапланових перевірок в частині заявлених сум до бюджетного відшкодування. Ми працюємо для того, щоб платники податків, які сплачують сумлінні податки, мали можливість відшкодувати суми ПДВ, які сплачені ними до бюджету. Крім того, ми проводимо позапланові перевірки за заяви платника податків, також мораторію немає. І проводимо позапланові перевірки у разі, якщо платник податків прийняв рішення щодо припинення підприємницької діяльності. Це пряма вимога законодавства, що будь-яке припинення підприємницької діяльності передує йому проведення перевірки контролюючим органом. Тобто на ці види перевірок жодного обмеження немає і ми проводимо їх в штатному режимі. Фактичні перевірки – це ті перевірки, які проводяться з метою контролю за господарською діяльністю, яка в першу чергу передбачає використання реєстраторів розрахункових операцій і реалізації підакцизних груп товарів, проводяться в штатному режимі. Немає жодних виключень, немає жодних обмежень.
Єдине, що на сьогоднішній день до 1 серпня не застосовувалися штрафи за порушення законодавства в сфері РРО або обігу акцизної продукції, то до тих платників, порушення по яких були виявлені з 24 лютого і по 1 серпня, штрафних санкцій не було, з 1 серпня штрафні санкції відновлені. Це те, що стосується контрольно-перевірочної роботи. Якщо у когось є питання, я можу на них зараз відповідати про контрольно-перевірочну, чи потім в кінці вже, як зручно буде? Потім в кінці, так? Да? Другий блок законодавства, який дуже цікавить і платників податків, і ми йому повинні приділити належну увагу, це застосування реєстраторів розрахункових операцій. Оця тема зараз дуже активно обговорюється серед платників податків. Багато платників взагалі бояться використання самої установки РРО, тому що те, хто не розуміє, як правильно так працювати з реєстратором розрахункових операцій, деякі говорять, що є збої в інтернеті, деякі не розуміють, як працює програмне забезпечення. Тому я б хотіла, щоб зняти цей нездоровий ажіотаж, який ну, так піднявся в суспільстві. І я хочу сказати, що закон, який прийняли, 32.19, ну буду його так називати, розумієте, да, про який я говорю, він нічого практично не змінив. Введення програмних або класичних РРО було передбачено ще до початку війни. Тобто, фактично, з 1 січня 2022 року всі платники податків повинні були використовувати реєстратор розрахункових операцій за винятком тих, яким надана була пільга така по законодавству. По законодавству була надана пільга і на сьогоднішній день вона є. Це платники податків першої групи, які мають право не використовувати РРО. Всі розуміють, хто це. Це ті, хто не використовує найманої робочої сили, да? Не займаються реалізацією складного побутових приладів, ювелірних виробів, медичних препаратів і мають чітко визначений розмір доходу, який регламентований податковим кодексом. Всі інші в обов'язковому порядку повинні були використовувати РРО. Ну і друга група платників, які не використовуються, ті, хто не проводять готівкові розрахунки. Тобто ті, хто кошти розрахунок отримує через банківські установи. Тобто з 22 року, з 1 січня, фактично всі повинні були перейти на використання РРО за винятком двох цих категорій суб'єктів господарювання. Але враховуючи, що були численні звернення платників податків і не готові вони були, мабуть, і фізично, і матеріально для придбання касових апаратів, так як ми умовно називають, да, платники податків. Тому було на якийсь час відтерміновано їх використання, були скасовані штрафні санкції на період, коли платник податків не зможе фактично використовувати. То от зараз ми знову повернулися до того, що все-таки, незважаючи на те, що війна, да, незважаючи на те, що є якісь нюанси, але платники податків повинні виконувати ті норми законодавства, які передбачалися раніше. І ну, ми повинні, якщо ми орієнтуємося на Європейський Союз, да, якщо ми орієнтуємося на високорозвинуті країни, ми повинні в стандартах законодавства, в стандартах оподаткування також максимально до них наближатися. Тому зараз для того, щоб спростувати якісь такі, знаєте, уявлення про те, що РРО це дуже складно, я скажу, що навпаки це дуже легко, це дуже просто. На сьогоднішній день ДПС Україна пропонує платникам податків використовувати програмний РРО. Це той програмний продукт, який розроблений податковою службою, який досить зручний у використанні, який безкоштовно, який можна застосовувати, використовуючи любий технічний засіб від мобільного телефона до ноутбука, до планшета, ну все, що є у платника податки для того, щоб провести цю операцію. Використання РРО зручне для платника податків. Чому? Тому що це дає можливість йому проводити облік тої продукції, яка надходить йому, особливо для власного контролю, якщо є наймані працівники, да, якщо група товару дуже різноманітна, і якщо ну, є необхідність контролю за поповненням запасів. Тому використання програмного РРО – це дуже зручно. Товар програмується за кведами, і потім при фактичній реалізації товару проводиться фіксація господарської операції. При тому друк фіскального чека, як це передбачено при звичайному РРО, не потрібно. Фіскальний чек можна направити на телефон покупця, ну, можна і передбачити його роздрукування для зручності. Більшість платників податків так і роблять. Вони прив'язують ноутбук до принтера і роздруковують. Але от фактична видача чека не обов'язково. Направляється
на любу форму носія інформації, яка запропонована КОПом ЦЕМ. І це вважається, що жодного порушення законодавства в даному випадку немає. Тому використання програмного РРО – це дуже гарна можливість платнику податку здійснювати контроль і в процесі своєї господарської діяльності, і дотримуватися податкового законодавства, як це визначено податковим кодексом. Якщо платник податків не має бажання використовувати програмне РРО, він має можливість використовувати звичайні касові РРО, такі, які будуть цього часу. Але основна відмінність буде в чому? Що придбання – це платне, обслуговування – платне, і друк фіскального чека і передача його платнику товара, роботи, послуги є обов'язковим. Що змінилося по цьому закону в частині застосування штрафних санкцій за порушення законодавства в сфері РРО? Знову ж таки, нічого те, що порушило платника, права платника або погіршило, не відбулося. Навпаки, законодавець на сьогоднішній день дав можливість платникам податків спрощеної системи до них застосовувати зменшені штрафи. За перше порушення законодавства в сфері РРО, а воно може бути порушення, виявляється, в чому? В непроведенні господарської операції, неповне проведення господарської операції і невидача чеку в тому випадку, якщо використовується класичний РРО, до платників податків спрощеної системи застосовується штраф у розмірі 25%. Тобто не 100% від вартості непроведеної операції, а 25% за перше порушення. За друге порушення – 50%. Тобто, якщо ви прийшли в аптеку, да? Давайте говоримо магазин, краще, тому що аптека там зовсім інша. Прийшли в магазин, купили товари на 100 гривень і не відбулося проведення операції через РРО, то до продавця, до торгового об'єкта, який проводить дану господарську діяльність, застосовується штраф 25 гривень перший раз. Другий раз буде штраф 50 гривень. Тому от це на той перехідний період, поки платники податків спрощеної системи звикнуть і навчаться правильно працювати з РРО, передбачена така відлігота в частині застосування штрафних санкцій. Всі інші зміни, всі інші моменти, які регулювалися попереднім законодавством, вони на сьогоднішній день збережені. Тому я не думаю, що якийсь буде дискомфорт для платників податків після внесення цих змін. Наступний блок змін, який відбувся з прийняттям цього закону, мабуть, всі чули, на період війни платники податків мали можливість використовувати третю групу спрощеної системи оподаткування і сплачувати 2% від обороту. То з введенням цього закону скасована третя група, яка передбачала сплату 2% від обороту, і ми повертаємося на ті ставки податків і на ті системи оподаткування, які існували до початку війни. Тобто на сьогоднішній день є 4 групи спрощеної системи оподаткування: перша, друга, третя і четверта. Четверта група – це в основному сільськогосподарські товаровиробники, у яких частка власновиробленої продукції складає 75%. Раніше вони їх називали ті, хто були на фіксованому податку. То зараз ті, хто був на 2%, зазначеним законом, їм надано можливість повернутися до тої системи оподаткування, на якій вони були. Наприклад, вони були на третій групі, на системі оподаткування 5%. Вони в автоматичному режимі з 1 серпня повернулись до тої попередньої системи оподаткування. Але закон, знову ж таки, дає можливість, якщо платник податків не хоче повертатися до тої системи оподаткування, на якій він був, він має право протягом серпня до 1 вересня подати заяву і вибрати ту систему оподаткування, яка є для нього прийнятною. І навіть якщо він звернеться 20 серпня, що він хоче повернутися не на третю групу, там де 5%, а повернутися на другу групу, він з 1 серпня буде вважатися, що він перебуває на такій групі. Єдине виключення становить та ситуація, коли він хоче бути платником ПДВ. Наприклад, він хоче з 2% перейти на третю групу, платити 3% і бути платником ПДВ. То статус платника ПДВ заднім числом не набувається. Якщо він подасть заяву до 1 вересня, наприклад, 20 серпня, то він перейде на ту групу третю і буде сплачувати 3% і рахуватися платником ПДВ з 1 вересня.
Тому, знову ж таки, ніяких проблем у переході системи на систему платників податків на сьогоднішній день не буде. Ми створимо і зараз вже надаємо максимально комфортний сервіс в частині роз'яснення законодавства. Відкрили гарячі лінії для тих платників, які не розуміють, у якій формі треба подавати заяву, яку кращу систему оподаткування йому обрати. Тому в режимі онлайн така робота проводиться і ми якісно консультуємо. Тому платники нас розуміють і вибирають систему оподаткування в максимальному комфорті, зручності для себе. Наступні зміни в законодавстві, які багатьох платників цікавлять, це, мабуть, ну, таке ви чули поняття мінімальне податкове зобов'язання, яке було передбачено законодавством ще в минулому році, але фактична реалізація цього законодавства починалася саме в 2023 році. Що таке мінімальне податкове зобов'язання? Це та сума податку, яка нараховується власникам земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які знаходяться за межами населених пунктів. Це питання, воно більш таке актуальне для тих, хто проживає в селах, має паї, має земельні ділянки або їх орендує. Мінімальне податкове зобов'язання нараховується юридичним особам і нараховується фізичним особам. Єдине виключення – юридичні особи, вони декларують мінімальне податкове зобов'язання самостійно. Вони подають декларації, в якій вони зазначають, скільки земельних ділянок вони використовують, і нараховують ту суму, яка випливає із розміру нормативно-грошової оцінки відповідної земельної ділянки. По фізичним особам тут ситуація інша. Мінімальне податкове зобов'язання фізичним особам нараховує контролюючий орган. Тобто наша задача – сформувати податкове повідомлення рішення і направити платникам податки. Ну, ситуація дещо схожа із податковим повідомленням рішеннями, які виносяться на нерухомість. Пам'ятаєте, так? Колись також ми спілкувалися, коли це починало, коли оподатковувалась нерухомість у вигляді квартир. Тому, от знову, те, що стосується оподаткування нерухомості у вигляді землі, має дуже-дуже такі подібні риси. Як відбувається нарахування мінімального податкового зобов'язання для громадян та фізичних осіб? Беруться дані реєстрів, де ми відслідковуємо, кому належить земельна ділянка. Відслідковуємо, що це за земельна ділянка. Для нас основним є те, щоб вона була сільськогосподарського призначення і щоб вона була за межами населеного пункту. Формула дуже проста. Береться нормативна грошова оцінка зазначеної земельної ділянки у разі, якщо вона не проведена. У разі, якщо вона не проведена, береться та нормативна оцінка, яка діє по відповідному регіону. Множиться на розмір земельної ділянки, множиться на коефіцієнт 0,04 і множиться на кількість місяців, на протязі якого ця земельна ділянка була у відповідного громадянина. Ну, якщо 10 місяців – на 10, якщо 12, то на 12. І віднімається сума податків, яка сплачена зазначеним громадянином. Сума ПДФО, військового збору, податку на землю. І різниця, якщо є позитивна, сплачується. Якщо різниця негативна, нічого не сплачується. Такі податкові повідомлення рішення ми формуємо зараз. Направляємо платникам податків, і платника податків обов'язок на протязі 60 днів заплатити це податкове зобов'язання з моменту отримання. 60 днів – це той граничний термін, на протязі якого зобов'язання сплачується і немає жодних штрафних санкцій за несвоєчасну сплату. У випадку, якщо платник податків не погоджується з тими нарахуваннями, які ми провели, а таке дуже часто трапляється, чому? Ну, тому що нормативна грошова оцінка змінилася. Наприклад, платник податків подавав в минулому році, а вона в нього зараз змінилася. Може бути ситуація, коли платник податків на протязі, поки ми сформували це податкове зобов'язання, уточнився і донарахував собі ПДФО або військовий збір. Тому з моменту отримання податкового повідомлення рішення платника податків є 30 днів на проведення звірки з нами. Це можна зробити шляхом фізичного звернення до податкового органу або шляхом направлення відповідних документів листом. Ми орієнтовані на те, щоб швидко переглядати ті податкові повідомлення рішення, які винесені вже. Якщо є підстави для внесення відповідних змін, ми формуємо нове податкове повідомлення рішення і відкликаємо попереднє, без всяких процедур адміністративного, без процедур судового оскарження. Тобто, ну, цей механізм, він не є складним, він платникам податків зрозумілим. У разі, знову ж таки, виникнення якихось проблемних питань, спірних питань, ми відкриті, готові для діалогу. Наші центри обслуговування платників податків працюють в штатному режимі. Є в кожному населеному пункті, який колись був районом, скажімо так, умовно. Тобто в нас є СОП,
І чого того, у нас є суд і в Карлові, тому кожна людина може фізично туди звернутися за консультацією і отримати її, ну, в максимально швидкому режимі.